Аби вшанувати пам'ять загиблих за Україну воїнів та віддати належне усім людям, які забезпечують гідний спротив українського народу у тилу, організували благодійний захід у Берегові, присвячений 500 днів війни. Ці 500 днів незламності важливі для кожного громадянина України. То, що тут роблять люди у тилу, працюють, платять податки, це означає, що ми скріплюємо обороноздатність нашої держави. Я хочу шанувати роботу всіх, хто працює у тилу, і хочу шанувати пам'ять тих, хто загибли на фронті. Запросили на захід усіх дотичних до підтримки України у важкі часи. Це небайдужі берегівчани, міжнародні партнери, представники благодійних фондів, релігійних громад. Прибули й делегації з міст побратимів сусідніх країн. Спільно донатили на гарну справу. Даний захід організувала Берізька міська рада. На заході запрошені багато спонсорів, які кошти від яких буде передано Берізькій міській лікарні. Наша лікарня приймає і переселенців, приймає військовослужбовців, приймає берегівчан. І якщо у нас буде можливість за ці кошти придбати якусь важливу техніку для передової, ми також це зробимо. Берегівчани святковою програмою подякували за підтримку, допомогу і внесок в перемогу України.